Народ мій є. Народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Відважний воїн, очі якого сяяли добром, завжди усміхнений, щирий та відкритий для кожного. Таким український захисник В'ячеслав Зайцев залишиться у пам'яті запоріжців. Він був справжнім патріотом України, мріяв бачити її сильною та вільною. І заради цього віддав своє життя. Сильна втрата, да, тому що він у всіх своїх сферах діяльності він був дуже людиною потужною, він був особистістю, і це була значуща фігура. Але, знаєте, ми так вважаємо, що він був воїном дійсно у всіх розуміннях цього слова. 42-річний В'ячеслав Зайцев загинув 5 жовтня, захищаючи Україну на Донецькому напрямку. Запоріжці на колінах проводжали воїна в останній путь. В'ячеслав Зайцев став на захист країни ще 8 років тому. Після Євромайдану у 2014-му він одним із перших поїхав на фронт. Разом із побратимами був у найгарячіших точках Донбасу. Зокрема, прийшов південний котел Дебальцеве та оборону Донецького аеропорту. Просто я вийшов туди з гранатометом і погасив кулеметника, кулеметне гніздо. О, попали! Саме у ДАПі В'ячеслав отримав своє перше поранення, а після відпустки знову повернувся в аеропорт. Терміналі Донецького аеропорту. Це другий етаж. Він згорів. Перший раз не так було. Це так з парашутом. Я на другий раз тільки зрозумів, що там страшно. Там справді треба боятися. В аеропорту українських воїнів ворог обстрілював з усіх наявних у нього видів зброї. Але якби не було тяжко, головне – перемогти свій страх, казав запорізький кіборг. А ще попри будь-які життєві складнощі, В'ячеслав завжди мав добре почуття гумору. Гумор рятував військових і на війні. Без гумору ніяк, там не виживеш. Ми дзвонили місцеву поліцію, міліцію їх там. Кажуть, тут стріляють, нам страшно. Кажу, а ви де? В Донецькому аеропорту. Ось, або піцу викликали. А ви там Восток і Сомалі? Каже, та ні, ми всередині, приїжджайте сюди. Під Дебальцевим оборонець ДАПу отримав друге поранення. За героїзм, проявлений у боях, він нагороджений орденом за мужність. У 2015-му В'ячеслав повернувся додому, до своїх рідних та улюбленої справи. Працював у національному заповіднику Хортиця, обожнював свою роботу та сам острів. Він був істориком та науковцем, вивчав козацтво, захоплювався археологією. Друзі В'ячеслава кажуть, за яку б справу не брався, він завжди викладався на повну. Він в мене станеться такою веселою, енергійною. Я навіть не знаю, я стільки не встигав, скільки він робити. Скільки не намагався, він дуже класний, дуже працьовитий. Найлюбленіший мій екскурсовод. Для мене взагалі Славік був зразком в дуже багатьох речах. І це унікальна людина, яка приклад того, як можна жити не для себе. Він повністю жив не для себе. Він всього себе віддавав Запоріжжю, запорожцям. Після початку повномасштабної війни Славко, не вагаючись, відклав усі справи і знову став на захист батьківщини. Перебуваючи у найгарячіших точках на фронті, він все одно встигав викладати пости про допомогу ЗСУ, підтримку волонтерів, звернення до запоріжців та читав українцям вірші. В його гарячих жилах козацька кров вирує і гуде. В'ячеслав Зайцев – це людина, яка підняла рівень інтелектуального, морального, відважного Запоріжжя. Це людина, на яку рівнялись всі. І я хочу сказати, що це надвелика втрата для Запоріжжя. Для мене особисто це був кращий з найкращих. На честь В'ячеслава Зайцева у Запоріжжі пропонують перейменувати обласну бібліотеку, а також одну із вулиць, аби пам'ять про легендарного кіборга жила вічно. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».